життя якось так складається, напевне, біля нас дуже багато різних подій. Ми інколи просто не усвідомлюємо, що кожна наступна подія, кожні наступні події передує попередню. І так, щоб вже вас зовсім-зовсім не втомлювати, час між тою першою колисковою щожини і цим твором, який я зараз прочитаю вам, 10 років. Знаєте, чим він страшний? Тим, що, на жаль, на превеликий жаль, нічого в кращу сторону за цей період у нас не змінилося. І перша річ, це було написано про хвилю першої нашої еміграції, про наших жінок, які їхали туди, ще не знаючи куди, не знаючи в що, і переживали пекло того потрясіння, в яке вони попадали, пекло того відношення, в яке вони попадали, пекло того перелому свідомості власної, коли було усвідомлення того, що ти маєш зрозуміти, що ти нижчий. Так ти вийшов світа. Так ти бачиш, що ти не дурніший за них, але ти маєш в собі переламати от ту психологію вільної людини і зрозуміти, що тут ти не вільний. І багато в чому залежить не від обставин, а від того пана, на якого ти робиш. Та те, як їдуть сьогодні наші діти, це вже інша філософія, це вже інша психологія. Вони вже їдуть, вони не хочуть бути невільними, вони хочуть їхати рівними. І, напевне, це вже наше з вами досягнення. Тому що, на жаль, з психологією невільника ми виростили покоління свободолюбивих дітей. Дітей з почуттям, великим почуттям гідності. Біда, напевне, наша в тому, що, ну це моє спостереження, в тому, що ще трохи, ви знаєте, і наших дітей тут не залишиться зовсім. Я так далеко не йду. Минулого тижня була зустріч однокласників, 5 років, як закінчили діти університет, от там та дитина сидить, чий брат був на тій зустрічі. З класу моєї дочки прийшло 5 чоловік. Правда? 5 чоловік. І ви знаєте, що більша частина тих, що роз'їхались, не в Україні. І це найстрашніше. Ми втрачаємо не країну, ми втрачаємо, ми навіть не те, що мову ми втрачаємо покоління і ми втрачаємо державу. Я розказувала, в той день, коли посадили Юлію Володимирівну, я казала, що моя дитина прийшла в університет, вона вчиться в Лодзі, і каже, мам, ти не повіриш, мені співчували так, як нібито посадили рідну маму. І каже, вони не розуміють, що в нас це все всього лиш політика, вони до цього відносяться по-іншому. Я вже тепер через призму її світогляду, через призму її спостережень, можу сказати, ми можемо по-різному відноситись до поляків. Ну, тому що зараз я найбільше з ними спілкуюся. Але ви знаєте, ми не можемо в них забрати того польського гонору. Біда наша в тому, що ми не вміємо інколи в один момент сказати собі своє «ні», а вони вміють. В них нема такого поняття, щоби купляти голоси чи продаватися і за той голос чи за ту гречку продавати свій голос. У них такого немає, тому, напевне, вони мають країну, економіка якої сьогодні найлегше переживає економічну кризу. Я не захищаю ні їх, ні нас. Я останнім часом далека від того, але мене дуже болить, що наші діти їдуть. Мене так болить, ви не можете собі уявити. Я коли зустрічаю однокласників своєї дитини, вони мені всі рідні такі, ми з ними росли, ми разом жили з ними. Вони до мене на гурток ходили, більшість з них писали вірші. І тепер, коли вони мені присилають ті свої вірші, ви не уявляєте, як воно болить. Як це треба
Це треба якось навчитися з тим жити, а інколи не годи. Нічого. На дворі ще темно, зовсім темно, чорно. Вона тихенько піднялася з ліжка, накинула халат на плечі і тихо вийшла з спальні, сподіваючись нікого не розбудити. Тихенько на кухні приготувати сніданок. Двері дитячі ледь привідкриті. Крізь щілину в них пробився голубуватий промінчик світла. Донечка вже не спала. Вона легенько відчинила. Ти не лягала? Ні, я просто заснути не могла. Жінка впивалась поглядом в ледь підпухлі від безсоння очі дочки, стараючись якнайточніше запам'ятати кожну повіку, кожну складочку, кожну провилку її зелено-карих очей. Легенько пригладила на плечі русяве волосся, залишаючи на пальцях пам'ять про шовковисте, легеньке, як пух, м'яке волосся. «Ти в чому їдеш?» – запитала мати. «В джинсах і кофтях. Куртку беру з собою. Вагаю стільки, що взуватись. Кросівки чи мокасини? В мокасинах буде легше. Через ніч в автобусі потечуть ноги. Тоді мокасини. Ти як? Настрій бойовий?» А самої очі в очах сльози. «Мамо, ну все буде добре. Я знаю. Перевір речі, що чогось не забула. Я зготую сніданок». Вона вийшла з кімнати і не встигла закрити двері, як сльози рясними струмками залили обличчя. Так боляче їй не було ще ніколи. Вона добре усвідомлювала, що це останні хвилини, коли вони можуть побути разом. Бо наступних, щонайменше 2 роки, це буде тільки віртуальний зв'язок. І то, якщо все добре складеться. В цьому році її дитина закінчила університет. І як би банально це не звучало, роботи ані в районі, ані в області для неї не знайшлося. Точніше, роботу можна було знайти. Та сума, яку за неї правили, для їхньої родини була непідйомна. Тому, коли дочка сказала, що відсилає своє резюме за кордон, ніхто не заперечив. Всі розуміли, що молода людина прагне десь себе знайти, чимось займатися, комусь бути корисною. Коли прийшло запрошення, дорога родина встала на диби. Їм почали дорікати в тому, що неправильно виховали дитину, що дівчинці головне вийти заміж, що а по сезонах хай їздять чоловіки і так далі. Але їхня дочка прийняла рішення, і вони, батьки, позішкрібали останні копійки, трохи дозичили і проплатили оформлення її документів. А зараз вона готує востаннє на цих 2 роки своїй донечці її улюблену каву. Мастить пухку білу булку маслом і зверху тоненько медом. У дверях з'явився чоловік. Мені 2 яйця піджар. Я вмиюсь і йду заводити машину. Вона чула, як він теж не спав. Всю ніч крутився на ліжку, лиш не вставав, боявся її розбудити. І тільки під ранок заснув. Йому пощастило більше, бо на своїй старенькій 9-ці повезе їх донечку аж до Львова, а там посадить на автобус. Їй ж залишається зробити тільки кілька канапочок лоток, поставити пакет пачку печива і термос з чаєм для донечки. Термос кавою для чоловіка в машину. Вона відкрила тумбочку і взяла звідти плитку молочного шоколаду. Нехай це буде маленьким сюрпризом для донечки. І ще 2 яблука, таблетки від закачування, мокрі серветки. Ось наче все. На кухню зайшла дуже юна, без жодного макіяжу, з того заплетеною косою дівчина. І від того здавалася ще більш беззахисною. Боже, дитино, що ти там будеш робити? Те, що й всім, постараюсь жити. Гей, дівчата, ви чого такі похмурі? Сідаючись до своєї їжні, запитав чоловік. До цього, в тебе там скільки сумок? Машина поміститься? Дивись, бо може вантажівку підігнати. Ні, та ні, та. Краще вертоліт, щоб в автобусі не мучитись. Ти документи взяла, а то дивись, щоб з кордону назад не повертатись. Вони сумочці. Він тихо встав і з задньої кишені штанів витяг гаманця. Дістав звідти 3 купюри по 100 доларів і протягнув їх дівчинці. Це тобі на перший випадок. А потім порився і витяг ще 50. А ці сховай. Це на дорогу додому. Вона піднялась і ніжно поцілувала батьків. Ви в мене найкращі. Бережи себе.
Мама легенько перехрестила її у двері. Ти не виходь на вулицю, добре? Ми самі. Міцно обнявши, жінка лише прошепотіла. Хай береже тебе Господь. І я тебе дуже люблю. Цьому мису. Все буде добре. Тримаємось на зв'язку. Холодний вітер шурнув по обличчю, як тільки відкрила двері балкону. Бачила, як посідались машини, її самі найдорожчі в житті люди. Засвітились фари. Завались машини. Легко мигнули світлом і поїхали. Вже за мить, завертаючи за поворотом вулиці. І тільки тоді вона побачила, як за будинки червоніло, піднімаючись сонце. А з кімнати її дочки закінчував співати Арсен Мерзоян. Ніч упаде на місто яскравими фарбами вечірніх суконь. Дим цигарок, гранчаки, битий посуд, поранений світ наших пух. Ця ніч виклик прозу, цей дощ, її сльози у світлі фар ДПС. Довершені будні, вагітні майбутні, вже зважені без терес. Це на дворі вже світає в моєму житті.